Мистецтво 19 майстрів презентували у галереї європейського живопису «Євроарт», які уже давно стали класиками і визнані не лише в Україні, а й у світі. Виставка має назву «Арт Аркан» – «Закарпатська школа живопису». Ми сьогодні відкриваємо виставку, яку задумали як різдвяно-новорічний подарунок для всіх рівнян, тому що Закарпаття – це завжди свято. І ми представляємо класиків Закарпатської школи живопису – це 19 майстрів і 20 їхніх полотен. Запрошуємо всіх, тому що тут представлені так само і такі родзинки нашої виставки – це унікальні полотна 37-го року Адальберта Ерделі «Бідні діти» і біля церкви Андрія Коцькі теж 37-го року. Це вважаються одні з найкращих робіт саме цих двох великих художників. Ну і, звичайно, порадує Йосип Бокшай. Історію живописної традиції організатори виставки порівняли зі старовинним гуцульським танцем чоловічого посвячення. Бо Закарпатська школа живопису, як і древній танок, аркан несе в собі певну символіку. Варто зазначити, експозиція діятиме по 2 лютого 2020 року. Яна Євтушок, Павло Стецюк. У ритмі подій.